Okay. Всім привіт! Я Святослав і в мене в руках Phantom 3 Professional. І це мій перший політ. Я не буду про нього розказувати, в інтернеті дуже багато обзорів на нього, але я скажу, це дуже крута штука. Поїхали. Окей. Значить. Перше. Що? Включаємо камеру. Записуємо. Тейк-оф. Просто нажимаємо кнопочку. І ми летимо. Я не знаю, як цією штуковиною управляти. Зараз я попробую направити камеру на нас. А от і ми. Так. Окей, полетіли вверх. Просто капец. Летить. Он летит. Подожди. А, я. О, фак. А у меня... Picture up, я. Вау. Вау. Вот это да.
Так, а де ми? Так, а цей будиночок біля стройки, другий справа, там де ще машина сіра припаркована, там ми. А ну что зараз буде видно. Червона цяточка. Как? Так, вертаємось додому. Перший політ моїм фантомом Professional 3. Це просто охренезно.
Я ще не знаю, як ним керувати, просто тіряється. Це просто супер. Perfect.